Перше, про душевні опори багато говорив австрійський психотерапевт Віктор Франкл, каторжник концтабору німецького. Він сказав, що коли він був в концтаборі, дуже багато людей здалося. От вони просто повмирали, повісилися, там, закінчили життя через те, що не мали на чому стояти. Не було оцього, знаєте, сильного духа. А Віктору Франклу дуже допомогло то, що він раніше, перед тим, мав духовну опору. І ми можемо позичити це поняття собі і звернути увагу на це явище. Дуже багато людей думають, що коли говориш про духовність, то це якийсь релігійний фанатизм. У нас є дух, душа і тіло. Наше тіло, зрозуміло, ось воно, має матеріальний вияв. Ну добре. Ось вам моє тіло, як виглядає. І от ваше, подивіться в дзеркалі. Душа – це наші емоції, це те, що ми відчуваємо, відчуття. А є дух. Дух, який хоче народитися від Господа. Народитися згори. Чули про таке? Народження згори. І от коли ми приходимо до Господа, коли ми приймаємо Його в серце, наш дух народжується. І оцей дух починає, як вам сказати, стверджуватися, починає рости наш дух. Минає час, є багато випробувань, є багато екзаменів в житті, і наш дух стає сильніший, сильніший, сильніший. Звідки черпає наш дух силу? Все вірно, з благодаті Господньої, з небесних джерел. А ті, хто не вірить в це, звичайно, мене не зрозуміють, будуть сміятися, смійтеся, будь ласка. Але сьогодні мої духовні опори тримають мене. Тримають мене так, що я ще й можу допомагати іншим людям, бодай отакими роликами. Тому що люди пишуть, що їх це дуже сильно підтримує і вселяє віру. Тому будь-який час в долинах і в горах, в добрі часи і в лихі часи, треба завжди створювати і тримати оці духовні опори. Що це за духовні опори? Ну, наприклад, це можуть бути Божі обітниці, на яких ти сьогодні стоїш. Це може бути твоя молитва, яка знімає твою тривожність. Це може бути твоя віра, твоя надія на те, що Господь завжди з тобою. І що земне життя – це не кінець, є вічне життя. І ті, хто духовні, вони не так дорожать земним життям, як вічним, згадайте апостолів. Вашою духовною опорою може бути ваше покликання, усвідомлення своєї місії. Не обов'язково робити якісь, здавалось би, такі великі речі, там йти в політику, там змінювати якусь цю систему. Можна просто пекти хліб і не домішувати в нього різну гидоту, не отруювати свою націю. І це буде вашим служінням, і це добре в очах Господніх. І так ви будете відчувати свою потрібність світові. І від цього буде виростати ваша самооцінка, тому що ви порядна людина. Тоді, коли всі так роблять, всі підмішують там якусь хімію чи що, а ви це не робите, у всьому можна знайти покликання і своє служіння. І ще одною дуже важливою опорою духовною для мене особисто є вдячність. Я завжди намагаюся виростити в собі вдячність. Я знаю, що вдячність – це основа щастя. І щастя не буває, якщо ти не відчуваєш вдячності. Ти маєш мати аргументацію, чому ти щасливий. Тому що я маю те, те і те. І тому що я вдячний Богові за те, те і те. Треба завжди в собі це взрощувати. Хай Господь нам допоможе створити ці духовні опори, які будуть тримати нас в час різних кризових ситуацій, в час землетрусів, в час шторму, щоб ми не зламалися, щоб ми мали такий духовний класний хребет, збудований на нашій вірі, щоб в нас там було просто мільйони нейронних ланцюжків, які збудовані на тему любові до ближнього і на тему духовності і вдячності. Оцього всього я вам і собі бажаю. Будемо до того тягнутися, народ Божий.